Тримання під вартою або гігантські суми застави. Печерський суд Києва обрав запобіжний захід для голови правління заводу «Кузня» на Рибальському Валерія Шандри. І продовжує обирати для колишнього заступника міністра оборони Ігоря Павловського. Шандру суд відправив за грати на 2 місяці з правом внесення застави у 443 мільйони гривень. Павловському прокурори просять схожий запобіжний – або тримання під вартою, або майже півмільярда застави. Обом закидають змову і постачання у 2016-2018 роках неякісної техніки війську, зокрема катерів. І Шандра, і Павловський називають справу політичною, як і десятки прихильників, які третій день поспіль приходять під будівлю суду. Далі продовжить Ірина Саєвич. «Будуємо, ДБР знищує». Із такими плакатами під суд прийшли працівники суднобудівного заводу «Кузня» на Рибальському. Вони заявляють, 2 місяці тому ДБР фактично заблокувало їхню роботу. Заручниками стали понад 1000 людей. «Як ці будуть сім'ї существувати? У мене одна єдинна така позиція. Бачили, що написано? Дайте нашому українському виробнику спокійно працювати. У наші і на нашу Україну. Стається на наших очах політична репресія. Тим часом у залі суду прокурори просять для голови правління заводу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою чи застави 443 мільйони. Підозрюють його у тому, що нібито підбурив заступника міністра оборони замовити виробництво військових катерів саме у свого підприємства. Він, спілкуючись з Павловським, підбурив його до укладення та розумів, що контракт буде з ним ще до укладення контракту вже направлялися вимоги про направлення авансових платежів на підприємство. Це доказує умисел та зговор цих осіб. Підозрюваний каже, такого і близько не могло бути. Ми могли в цьому випадку отримати любі кошти по контракту, передплата, не передплата, любі кошти без підписаного документу. Це неможливо. Жодних доказів, які свідчили про те, що пан Шадра має хоча б якусь причетність до цих подій, з юридичної точки зору немає. Впевнені у невинуватості і готові взяти на поруки. До зали суду прийшли зо півдесятка нардепів. Він є людина, яка ніколи не піде проти закону. Ніколи. Але суддя все-таки стає на бік прокурорів. Стосовно рішення, підтвердилось те, що ми і так і мислили на початку проведення цих засідань та вручення підозри. Це мало того, що замовне, контрольоване і керується з самого верху. Із зали суду Шандра виходить у кайданках. Пане Валерій, ми з вами. А під залою суду збирається дедалі більше ветеранів. Прийшли підтримати генерала Павловського. Він ще один фігурант у цій справі. Прокуратура добирає якісь обвинувачення з пальців. Я за ним наблюдал, как за заместителем министра обороны, который курировал развитие воинской техники. Ну так у нас сотни единиц воинской техники с нуля в стране, в которой разрушены были абсолютно военно-промышленные комплексы, они были созданы. Ракету «Альха» мы видели все. В общем-то, вклад того же Павловского в ракетную программу сложно переоценить. И багатьом навіть ті закупівлі, за які зараз судять Ігоря Павловського, вже встигли врятувати життя. Про 100 санітарних автомобілів розповідає ветеран-доброволець Айдару Григорій Сіваченко. На війні він був 5 разів поранений. Я на власні очі бачив, як людей, як люди помирали просто від того, що їх нема можливості було нічим вивезти. То нам байдуже, які хоч підводи були б дали. Розумієте? А тут прийшли швидкі всі. Ну, це звичайна була допомога. Додає, ще більше життів зберегли, коли захистили Маріуполь від захоплення Росії. Генерал Павловський брав участь у боях за це місто. Вони зробили все для того, щоб ворог не пройшов. Нині бойові командири, як із десяток нардепів, готові взяти Павловського на поруки. Яке рішення ухвалить суд, стане зрозуміло у четвер. Засідання вкотре перенесли. Ірина Саєвич, Юрій Усик, 5 канал.